Нові мешканці з'явилися в заповіднику котячих у британському графстві Кент. Там народилися двійко малят снігового барса. Це перше потомство самиці Лайли і самця Ярка. Попри побоювання доглядачів, самка з перших днів показала себе як бездоганна мама. Під її пильним наглядом двомісячні дитинчата охоче бавляться просто неба. Ці малята дуже різні. Один відчайдуха, інший трохи сором'язливий. Вони добре набирають вагу і прекрасно розвиваються. Один більше грається, інший їсть і спить, але в обох хороші показники в розвитку.